Розбірки зі стріляниною за місце на парковані. У середмісті Запоріжжя двоє чоловіків не поділили майданчик для автомобілів. Один зачаїв образу і за кілька день всадив другому груди 8 куль. Поранений нині в реанімації в тяжкому стані, а нападнику загрожує великий тюремний термін, каже Андрій Почтєв. Жорстокий розстріл утрапив на камери очевидців. На запису чоловік намагається втекти від озброєного нападника. Той наздоганяє його та стріляє майже у притул. А потім ще й бризкає газом. Поранений 27-річний запорізький фотограф Валерій Петрашин нині у реанімації у тяжкому стані. У чоловіка пробиті легені, тож його під'єднали до апарата штучної вентиляції. Дві пулі попали і повністю наскрізь пробило легкі. А також задіте серце, була перебита артерія на руці. Достали тільки одну пулю, всі остальні залишились у нього в тілі. Дружина, що була свідком нападу, розповідає, стрілець посварився з Валерієм через парковання за кілька день до сутички. Тож вочевидь чекав нагоди помститися. Як вгледів, двічі поцілив тому у груди здалеку. Потім підбіг і вже у притул почав гатити з револьвера. Розкрили рубашку, посмотрите, що там. Там було два ранення. Після цього ми вийшли, мужчина ще раз напав, 6 пуль. Він випустив ще дополнительно. Мешканці цієї багатоповерхівки, біля якої стався конфлікт, обурюються, що через полишені авто тут не протиснутися. Паркуються усі, кому заманеться. Стрілянину чули, проте хто в кого цілив, досі не знають. Тут же превратили двор в стоянку. Поспорили тут мужики, кому ставить машину. І це, коротше, один, який постарше, там, вроде, прийшов з пістолетом, вистрілив. Поліція вже встановила і особу нападника, і зброю, з якої той скалічив у Валерія. Встановлено, що травми потерпілому були спричинені з револьверу «Флобер» на проспекті Соборному. Власник крамниці зброї Максим каже, з дрібнокаліберного револьвера, який нині є у вільному продажу і коштує кілька тисяч гривень, тяжких травм завдати складно, хіба якщо зброя була перероблена для посилення потужності. Патрончик «Флобера», у якого шарик має вес 0,5 грама, і летить зі скоростю 180-210 метрів в секунду максимум. Нанести якусь серйозну увечі чоловіку, якщо стріляти там не в очі, да, то, мабуть, невозможно. 41-річного стрільця вже затримали. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтями «замах на злочин» та «умисне вбивство». Нападникові загрожує до 15 років за ґратами. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.